Так, усім привіт. Ми сьогодні продовжуємо розвивати наш АТБ. Що ми маємо зробити? Я думаю, нам треба купити розширення складу і купити storage. А мені, напевно, не вистачить на... Ну, на одну поличку вистачить. А, навіть на дві вистачить. Як би зараз по грошах не... Не зробити собі погано, бо треба буде за... О! Треба буде робити закупку. А грошей може не вистачити на всі продукти. Так, в 2 цього не вистачить. А якщо ми зробимо ось так. Угу. Так вистачає. Ну, все ще мало, але краще, ніж нічого. Окей. Напевно, навіть... Блін. Треба буде переносити все знову на місце. А як? А як мені тепер? Суньтеся. Он, блін. Ну і на що я то все перекладав? Капець. Ну давай, киш. Жалко, я не можу його кидати. Так. Друга поличка є. Так, я, напевно, третю поставлю, а в третій в нас... Блін, треба буде перекладати все. Або? Або? А ні, не або. Все-таки треба буде перекладати. Раз, два, три, чотири. Ну, хіба що я холодильники сюди приберу, але тут місце залишиться. Або можна їх трохи поміняти місцями. Це нам нічого не дасть, але може так буде виглядати краще. Просто естетичніше. А туди ніяк буде не дібратись. Погано, погано. І мені буде складно. Блін. Ну, треба було спробувати. Спроба була невдала. Але що поробиш? Ну і все, окей. Так, перше, друге. Потім третє, четверте. Треба і п'яте, шосте. Три, чотири, п'ять, шість. Тоді нам треба... Ой, блін, не те роблю.
Приберись на місце. Тут хоч зручно їх переставляти. Угу. Я. Гаразд. Знову мені треба буде переставляти, бо я не той. Не тією стороною поставив поличку. Але це набагато швидше, ніж в магазині переставляти то все. Так, тепер, що в нас тут? Яйця, молоко, сир, вода. Яйця, молоко, сир, вода. Десь воно тут було. А чого я не можу поставити? В сенсі. Якийсь бред. Як мені? Тля, вона не ставиться. І що з тобою робити? Капець. Так. Яйця. Молоко. Яйця, молоко, сир, вода. Яйця, молоко. Сир. Сир, вода. Окей. І тут у нас кола, кола. Сік. Спрайт. Кола, кола, сік, спрайт. Кола. А, ось вона, кола. Кола. Сік. Спрайт. Кола, кола, сік, спрайт. І... Що у нас ще є? Тут ще є кола. А це не так? Дебіл. Кола, кола, сік, спрайт, сік, ще. О, вони об'єднуються? Я не знав. Круто. Окей. Кола, кола, сік, спрайт і в кінці таж сік, окей. Ну і все. Тут ще в нас лізе раз, два, три, чотири полички. Супер. Просто супер. Тепер хоч усі продукти нам показують, скільки треба. Так. Цікаво, скільки тут ліміт тепер? Я так розумію, там ліміту немає. А, ні. А, мені просто не вистачає грошей. Ну, окей. Поїхали. Головне, що все є, ніби. Так? У нас нічого червоного немає. Ну, в плані, типу, що тут на поличках. То буде жесть, коли я замовлю, і тут просто така гора буде велика. Давайте, давайте, заходьте, вітаємо. О, один. А ти йди собі. Куди йшла, і не повертайся. Я не хочу бачити тебе в своєму магазині, бо ти
надто високомірна, щоб до нас заходити. А ми таких не вітаємо. Ми вітаємо тільки тих, хто поводяться себе як люди, а не хто зверхньо до нас ставиться і не приходить в наш магазин. Заходьте. От бачиш, оце нормальна дівчина. Не пройшла повз, а зайшла. Так, поки що все печально, я так думаю. А, до речі, у нас є склад, то може на складі? Угу. Ну, я молоко взяв, ну, правильно. Бо етикетки не там, де треба. Що у нас? Давайте просто будемо носити. Якраз дві залишилось. Йдемо далі. Молоко. Що воно... Ой, тобто яйця. Що вони тут роблять? Звичайно, не зрозуміло. А, все правильно, бо я третє взяв. Угу. Ну, все, займаємося нашими звичними справами. Не люблю, коли залишається оце один. Ні туди, ні сюди. Хоча, нарешті, вони складуються один з одним. А не так, що дві коробки з одним по одному цьому предмету всередині. Так. Сир. Що у нас це? Молоко. Чай, а де чай був? Тут? Угу. Чай, рис. Сіль. Так, далі що у нас? Ого, тут же пусто. Продукти аж закінчуються. О, як. Ай, все красиво. Люблю. Так. Масло. О, як гарно. Тепер тут хоч можна все розгледіти. Закінчився сік срочно. Терміново. Де сік? Не той. Ти.
Так, ніби... О, господи, молоко закінчилось. Так, вода. Молоко. Не те молоко. Де воно, йо-моє? А, о. Вода. Спагетті. Ага, оу. Прикольно. Він туди спочатку склав, а потім мені каже, що заповнений. Угу. До речі, сік не тут, а тут. Має бути. Ще сік. О, як? Ага, ще не пустий. Ну, окей, будь тут. Молоко. Молоко. Ой, ще одне молоко. Добре. Йдемо далі. Чотири, три. Я щось не так. А, 4-5. Там же ж холодильники ще, я забув. Сир. Вже більше нічого не пробуває. А, ні. Ще один клієнт. Сир десь тут має бути. Угу. Кава. Ага, тут. Я постійно думаю, що другий стелаж, а це друге місце. Яйця. Масло. А де масло? Ось масло. Так, ну мені подобається, як воно все організовано. Все прям чітко. Четвертий. Окей. Всього лише три продукти не знайдено. Це дуже добре. Ну, типу, добре, що така мала кількість, а не те, що їх не знайшли. Угу. Так. Ну, можу сказати, що з модами стало набагато приємніше грати. Тому що, типу, було багато незручностей в тому, що тобі треба було кожен раз слідкувати за тим, скільки товару в тебе на полицях. Хоча, типу, коли через касира воно проходить, то має бути, типу, актуалізація даних в базу даних. Потім... Те, що ти викидаєш не порожні коробки, це теж якби. Ти можеш просто не подивитися, що коробка там ще там одне щось залишилось, і випадково викинути.
то якби теж не трошки недороблено. Потім що ще? Те, що вони прилітають ці коробки, і вони на проїжджу частину. Ну, хоча воно буде організовано і нормально, як взагалі будь-який сервіс доставки би вам доставив все нормально. А не так, що коробки валяються всюди. Так, в нас вже 13-й левел нашого магазину. До речі, може спробувати поставити касу, може так буде більше... Ой, клієнтів. Це в нас який сік? Цей? Ні. А. Цей? Ні. Тобто це цей. Це цей. Це цей сік. От, блін. Ну, добре. Добре. Можеш трошки сюди. Напевно, я навіть комп'ютер переставлю на склад. Хоча в нас тут мало місця, але... Навіть він краще буде тут, тому що... якби ми зараз більше орієнтуємось на склад, а не на... А не на те, що є на поличках. Так, і... я, напевно, навіть... Ну, добре, залишу місце під... Під те, щоб там поличку поставити. От, так можна свободно ходити. Тільки чомусь вона... А, тому що вона зеркальна, тому вона таки по-дебільному... О, все окей. Це відкриваємось. Хоча яке відкриваємось, боже. У нас тут... недостатньо продуктів. Що у нас є тут цей вотойво? Є. Так, треба пасту, треба... Так, кола в нас є. Ще ту колу треба. Блін, ми ціни навіть не перевірили. От на що я поспішив з цим. Зараз люди поприходять, а в нас там половина товара немає, половина за високими цінами. А, до речі, ж можна перевірити по комп'ютеру, але я не думаю, що зараз... Так, молоко впало в ціні. І все. Йду за молоком. Да, нормально. Все в нас добре. Так. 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 Так, блін. Ну, ніби все. Наскільки? О, боже, $800. Так. Та, боже, сік є. Що ж я так до нього прицепився? Так, чого немає? Борошно. Його взагалі немає. Клас. Далі. Сусу. Чокпіки.
копійки є, сусу один лише. Та не треба мені. Сусу мені дай. Далі. Це є молоко. Ми якого? Ми ж відчинені були. Я думаю, чого клієнтів немає? Боже мой. Ну просто геній свого часу. Далі. Тут все є, тут все є. Паста. І паста, і спрайт. Паста, і спрайт. Паста. Пасти немає. О, до мене навіть хтось прийшов. Зараз іду. Шість 50. Тримай. О! Я вже й забув за ачівки. Так, 7.50. Тримай. Ну, типу, а я тут для чого стою? Давайте підходьте. До речі, я бачу спрайт через його касу. Чомусь. Давай. Дякую, що без здачі. Це дуже цінно. Так, ніби нам... Ну, давайте до 1000 доб'ємо і підемо замовимо. Якась нова жіночка, я її раніше тут не бачив. З сивим волоссям. Блін, не зміг знайти пасту. Ну все, капець. Іду замовляти. Оу. Коробки догори. Чекпіки навіть ніхто не притронувся до них. Угу. Клас. Забили. Забили. І що тепер робити? Отак і орієнтуйся на той... Компухтер. Сусу. Да, знову таки. Тоді треба все-таки орієнтуватися не на ці ціни, ну, типу, не на... А,
не на ті продукти, які виставлені в магазині, а саме на склад. Бо на складі, на складі воно може бути, а я просто не побачив. Ну, всі полюбляють апельсиновий сік, я теж полюбляю апельсиновий сік. Не можу сказати, що більше, ніж яблучний, але... Так. Кола. А, вибачте. Так. Можна навіть закінчити день. Чого лише два продукти не знайдено. Але і в нас, блін, знизилась на цей і на вівсянку повисло. А де вівсянка взагалі? Що таке вівсянка? Cereal. Не зрозумів. Не зрозумів. А, ну так. Окей. Пластівці. Молоко. О. Сік ніхто яблучний не бере. Це мене. Не знаю, що. Бентежить, турбує. Чим він вам не догодив? Класний сік також. Я розумію, що апельсиновий дуже смачний, але ж не треба тоді обділяти і цей. Так. Кава кавуся. А, о, бачу. Та де? О. Сліпий. Так, зараз довиставляємо, і на цьому, я думаю, можемо закінчити. Боже, чаю у нас прям багато-багато. Іде. Іде. Де? Ну, в сенсі. Я не... А. Сліпий. Так. Тут. Я вже ніби трошки вивчив, де в мене знаходяться товари. Але як я вже хочу поскоріше 15 левел, щоб нарешті
був чувак на складі. Кладовщик? Його можна так назвати? Сподіваюсь, що так. Клас, заказав всього просто купу. Блін, забери. Замовив купу всього, а найнеобхідніше не замовив. Це порошно. Так, будемо дивитися тепер те, що на складі. О, до речі, ось. Нарешті, прийшов твій час. В сенсі? Коло ще треба виставити. Ту-ту-ту. Напевно, він показує в середньому кількість того, скільки люди беруть в день. І, типу, якщо воно помаранчевим світиться, то, можливо, людям не вистачить цього. Типу, якщо ми ось подивимось, то 16, типу, маловато для людей. Хоча цього 16 нормально, не знаю чому. Напевно, тому що якраз попит на нього більший. От, то може ще і в цьому проблема. До речі, ця содова... Ще 23, а чому він... Чому він мені пише, що мало? Не знаю, окей. Так, потім. Так, олія, борошно навіть 3. Ні, 3 буде багато. Я вже там багато. Ну, ладно, має бути 3. Це. Та, блін, знову не вистачає грошей. Гаразд, на цьому ми закінчимо. Дякую, що ви дивились. Не забувайте написати свій коментар. Може, у вас є якісь пропозиції по покращенню нашого супермаркету. З вами був я, Даня, і на все добре.